Вже є списки загиблих і поранених маріупольців. Їх склали в обласному управлінні міліції, кажуть, будуть постійно оновлювати і коригувати. Що відбувається в Маріуполі в ці хвилини, запитаємо нашого колеги, журналіста однієї з місцевих телекомпаній Богдана Борисова. Тож, колего, яка зараз ситуація в місті? Ну, в Маріуполі зараз, слава Богу, тихо і спокійно. Ніхто не стріляє. Можу сказати, що жителі міста в шокі. Но самое главное, в городе нет паники. Микрорайон Восточный патрулируют, но уже появилась информация о том, что появились мародеры. Так, 58, 56 и 60 дома улицы Киевской обчищают. Это то, что мне на данный момент поступило. Еще хотел бы добавить сказанному в сюжете. Значит, в результате обстрела пострадали дома, расположенные по улице Киевской, Жукова, Олимпийская. Рядом с общеобразовательной школой номер 5 взорвались два снаряда. В учебном заведении выбиты все стекла. Прямое попадание в девятиэтажный многоквартирный дом 165 по улице Олимпийской. Разрушена квартира и подъезд. Во многих домах выбиты стекла, но то, что как раз и говорили в сюжете. Ну, все в тревожном ожидании и все ожидают утра. Как правило, все эти обстрелы начинаются с утра. Зрозуміло. Дякую. Спасибі. Це був наш колега з однієї з місцевих телекомпаній з останньою інформацією з Маріуполя. Продовжуємо.